Інформаційні підсумки п'ятниці, 8 грудня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Полюбляєш зимову риболовлю – будь обачним. Недотримання правил безпеки на льоду може призвести до трагічних наслідків. Кошти на розвиток власної справи. Більше 170 мешканців області цьогоріч отримали мікрогранти від служби зайнятості. Соколине око у Німеччині. Хмельницькі школярі презентували екологічний маршрут подільськими товтрами та інтерактивний довідник. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віктором Сікорським. Родом з Херсонщини, на початку повномасштабної війни переїхав із сім'єю на Хмельниччину, адже дружина мала народжувати. У вересні Віктора Сікорського мобілізували. Він служив матросом у 38-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув 1 грудня під час першого бойового завдання на Херсонському напрямку. Щоб попрощатися із сином, його батьки з окупованого села добиралися на блокпост з замінованим лісом. Герою навіки 34. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Поховали Віктора Сікорського на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Дітки там в школі тепер під автоматами сидять. Ні вліво, ні вправо. Батьки з окупації виїхали для того, щоб з сином попрощатися. Для нас нового змісту набула фраза те, що ця війна забирає найкращих. Тому що він таким дійсно був. І за ті півтора роки, що він прожив тут на Хмельниччині, я можу сказати, що всі, хто його знав, його полюбили. Він міг перебрати і зібрати любий автомобіль, але чомусь він пішов як піхотинець. Він працював на виробничому підприємстві, але він міг робити все. Він дійсно, в нього були дуже золоті руки. Він з першого дня вболівав за Україну. Він завжди виїжджав, коли ми ще були в окупації. Він виїжджав на трасу, бо через нас постійно йшла техніка. Він знімав ці відео, він перекидав військових. Його забрали недавно, тільки в вересні мобілізували. Він був на навчанні. І він буквально тільки перший раз пішов на це завдання. Він загинув майже на своїй рідній землі. Він загинув в Кринках на лівому березі. Та звідки він? Він йшов захищати батьків. Він коли йшов, коли його забирали, ми його всі проводжали, всі рідні. Він був усміхнений, він говорив, що я повернусь. Я звільню своїх батьків, звільню свою землю ради своїх дітей. У нього двоє діток, одні дівчинці півтора роки, інші три роки. Вони манесенькі. Вони навіть не знають і не розуміють. Він без першого дня пішов на війну. Але не пішов, тому що була маленька дитина, і жінці треба було народжувати. Він хрещений батько мого сина. Завжди називав його кабанчик, мій кабанчик. Навіть йому було нещодавно день народження, він же з фронту дзвонив. Ми бачили ці смерті з першого дня. Я кожного разу я не могла дивитися на ці смерті, на ці трагедії, на ці сльози батьків рідних. Я знала, що і нас колись, напевно, це зачепить. Побачила, що кінця не краю нема тої війні. Але не вірила, що таке може з нами статися, що може таку світлу людину забрати. Безпечним вважається лід товщиною не менше 7 сантиметрів. Та при умові, що відстань між людьми на водоймі буде до 5 метрів. Про це любителям зимової риболовлі нагадали в Хмельницькій міській комунальній аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах. Нині на Південному Бузі десятки рибалок, тож недотримання правил безпеки на льоду може призвести до трагічних наслідків. Чи знають вони, як себе убезпечити, дізнавалася Ірина Кондратюк. На Південному Бузі десятки рибалок, а це означає, що зимова риболовля у самому розпалі. У Хмельницькій міській комунальній аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах кажуть, нині перебувати на льоду безпечно. На сьогоднішній день товщина льоду мінімум 7 сантиметрів. Це дозволяє рибалкам рибалити. Ну, все одно треба бути обережним, старатися не скупчуватися, щоб між рибалками було хоча б 5-7 метрів.
потім мати при собі плішню, доску, вірьовку. Хмельничанин Олег Пронюк прийшов на річку разом із товаришем. Запевняє, перед тим, як ступити на лід, товщину перевірив. У разі чого має при собі рятувальні засоби. Вішаємо отак на шию. Бачите, на шию вішаємо. Як провалились, берете отаку от. І вставляєте в лід і викарабкаєтесь. Додає, до зимової риболовлі завжди ставиться обачно. До прикладу, минулого року через теплу погоду на лід не виходив. Приходимо на лід, беремо бур чи плішню і пробурюємо і дивимося. Ми на лід 3 сантиметри не ходимо, ходимо, коли вже лід став нормальний. Начальник аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах каже, перебуваючи на льоду, необхідно дотримуватись основних правил. Найперше – не виходити на нього поодинці, аби в разі чого вам надали допомогу. Якщо все ж провалились під кригу, намагайтесь не панікувати. Не панікувати, не зануритися, старатися з головою, покликати на допомогу, виходити в ту сторону, з якої заходив, і перекочуватися, хоча б на метрів 5-6 відкотитися від того місця, і тоді вже можна вставати і відходити. Або ж краще негайно викликати рятувальників. У нас саме основне спорядження – це костюм, який тримає на воді. Зимній костюм, і так і називається, зимній костюм, який тримає на воді. В першу чергу треба обігріти. В нас є ковдра спеціально для цього. І в тепле приміщення дати чаю. До слова, впродовж 2022-2023 років у Хмельницькому не фіксували випадків провалювання людей під лід. Востаннє рятувальники витягували з водойми двох містян у 2021-му. Обійшлось без жертв. Ірина Кондратюк, новини міста. Благодійний ярмарок «Просто неба» у Хмельницькому влаштують волонтери Поділля. Відбудеться він 16 грудня на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ». Нині організатори шукають майстрів, які готові надати свої вироби для продажу. Зароблені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Усіх охочих долучитися до благодійної справи просять зв'язатися із волонтерами через соцмережі. 16 грудня відбудеться наш традиційний благодійний ярмарок, вже 8-й, на майданчику біля дитячого світу. Ми шукаємо майстрів декоративно-прикладного мистецтва, малий та середній бізнес, які готові надати свої товари чи послуги, кошти з яких будуть спрямовані на тактичну медицину для наших військових. Ярмарок у нас одноденний з 12 по 18 годин. У нас є майстри, які з ярмарку в ярмарок приєднуються до нашої діяльності. Це не лише хмельничани, а й з інших міст, які відправляють свої вироби до нас поштою. Можна буде купити красивий різдвяний декор, подарунки, які подарувати своїм рідним та близьким, прийти, купити і допомогти армії. Ми готові прийняти всіх майстрів, розмістити. У нас кожен намет ми буквально комбінуємо з різними майстрами, вони всі знайомляться, комунікують, буде дуже цікаво та весело. За 7 попередніх ярмарків ми зібрали майже 700 тисяч гривень. Ці кошти були спрямовані на купівлю 2 тепловізорів. Також ми доєдналися до великого збору на автомобілі для ЗСУ та на дрони «Камікадзе». Решта коштів було спрямовано на тактичну медицину. Більше 170 мешканців області цьогоріч отримали мікрогранти від служби зайнятості на розвиток власної справи. Із них 98 розвивають бізнес у Хмельницькому. Найбільше підприємців працюють у сферах торгівлі, харчування, швейного виробництва, а також надання медичних та освітніх послуг. Нагадаємо, у рамках урядової програми «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень. Ірина Муляр розкаже більше. Сімейна лікарка Людмила Дзьоба нещодавно стала підприємицею. 3 місяці тому вона відкрила студію кулінарних вражень у Хмельницькому, де відвідувачі мають змогу приготувати страви під наглядом шеф-кухаря. У нас є майстер-класи, де приходять дітки з мамами чи з татусями. Ми проводимо різні бургери, паста, там піца, суші. Взагалі була ідея створити кав'ярню або якийсь там кава, кофі ту го, типу, з собою. Але так як дуже багато цих різних кав'ярень, в липні місяці я познайомилася з франчайзинговою пропозицією. І я вирішила, що це зовсім новий формат, нестандартний, і такого в місті у нас немає. І тому вирішила, чому б не спробувати і не відкрити саме такий формат. Аби відкрити заклад у Хмельницькому, Людмила Дзьоба подалась на урядову програму «Власна справа».
У її рамках вдалося отримати майже 250 тисяч гривень мікрогранту. Ці кошти допомогли покрити частину витрат для відкриття студії. Я поміняла адміністратору телефон. Це був мій пунктик номер один, тому що був дуже такий поганий. Закупила дещо з нержавійки, те, що мені потрібно було, духовку, ще один планетарний великий міксер, який нам також був потрібен, професійний блендер. Ще планую закупити духовку, і оренда також частина покривається. Від початку цього року у рамках програми «Власна справа» мікрогрант отримали більше 170 мешканців області. Із них 98 розвивають бізнес у Хмельницькому. Це сфера торгівлі, це магазини продуктові, промислові, це інтернет-торгівля. На наступному місці це сфера харчування. Дуже багато швейних цехів, швейних підприємств подалися на грант і були підтримані в цьому році. Наступне – це надання послуг медичних і освітніх. У рамках програми підприємці мають змогу отримати від 50 до 250 тисяч гривень. Якщо людина отримує до 150 тисяч грант, вона зобов'язана працевлаштувати одну особу. Тобто одне робоче місце створити і працевлаштувати одну особу. Якщо більше 150 тисяч до максимальної суми 250, тоді грантоотримувач зобов'язаний створити два робочих місця і надавати ці робочі місця він зобов'язаний не менше, ніж 2 роки протягом 3-річного періоду. Охочим отримати мікрогрант потрібно подати заявку через портал «Дія», прикріпити до неї бізнес-план, пройти онлайн-співбесіду із працівниками Центру зайнятості та відкрити рахунок в Ощадбанку. Використати отримані кошти можна за 7 напрямками. Це закупівля обладнання, меблів і транспортних засобів, перший напрямок. Другий напрямок – це закупівля сировини, матеріалів, послуг, будь-яких послуг, які він здійснює під час своєї виробничої діяльності. Третій – це оренда нежитлового приміщення, четвертий – це маркетинг та реклама, п'ятий – це лізинг обладнання, шостий – це оренда обладнання і сьомий – це використання прав інших суб'єктів господарювання, так називаємо франшиза. Прийом документів на отримання мікрогрантів триває. За словами Сергія Залузького, до кінця цього року буде ще 3 хвилі подачі заяв. Ірина Муляр, Марія Шевчук, Юрій Старушкін. Новини міста. Понад 200 окопних свічок зробили жителі села Давидківці. І це лише за 1 годину. Цех із виготовлення облаштували у місцевій школі. До роботи приєдналося більше 30 жителів села. Усю виготовлену продукцію ініціатори передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк продовжить. Оксана Демчишина – мати 3 дітей. На захист України її чоловік став ще у 2016 році. Тож, аби показати добрі та правильні вчинки дітям, залучає їх до волонтерства. Долучаємось до акції, підтримуємо військових, волонтеримо, неоднократно передаємо волонтерські подарунки нашому татові. В нього було день народження, ми відправили також йому дуже гарні подарунки. Він нами пишається, що ми підтримуємо його тут, ми його тил, ми його підтримка, і він наша надія, і ми чекаємо перемоги, чекаємо тата додому. Жінка разом із наймолодшим сином Олександром нині долучилась до акції із виготовлення окопних свічок. У Давидковецькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів зібрались більше 30 місцевих жителів. Серед них і учні навчального закладу. Волонтерство важливе, тому що ми всі хочемо перемоги, ми всі хочемо наблизити перемогу. Ми завжди, деколи нас відпускають з уроків, ми плетемо сітки, як зараз робимо для наших військових свічки, щоб вони були в теплі всі. Також хочемо, щоб діти зараз були, проживали своє дитинство, а не в таких умовах війни. Діти, напевно, переживають більше через війну і грають в якісь такі ігри по типу війни. Ми хочемо допомогти їм дати нормальне, мирне дитинство. Про волонтерську допомогу та підтримку українських військових із дітьми спілкуються під час виховних годин. Будь-яка волонтерська допомога нашим військовим, наші діти дуже в захваті. І вони, навіть було свято Святого Миколая, наші діти писали листи не про подарунки, а про те, щоб швидше була перемога і чиї батьки там воюють, швидше повернулися в свої домівки. Ми залучаємо діток, і наші діти з теплом, шаною залишають будь-які свої справи і долучаються.
Лише за годину роботи жителям села Давидківці вдалося виготовити більше 200 окопних свічок. Ми сьогодні об'єднуємо громаду в розумінні допомоги Збройним силам України, добровольчим формуванням, для того, щоб дійсно всі люди разом спільно не тільки збирали матеріали для виготовлення окопних свічок, але і щиро долучалися до самого процесу. Просимо громаду бути небайдужими, просимо громаду бути активними і за ініціативою Хмельницької міської ради, благодійного фонду, волонтери Поділля просимо допомагати нам збирати матеріали на виготовлення окопних свічок, а саме це є картон, парафін, і віск, і бляшанки. Навчальні заклади громади сьогодні мають можливість як збирати в своїх закладах, так і приносити на кінотеатр Шевченка. Якщо ми говоримо за старостинські округи, то звичайно, що центр старостинських округів, там, де є адміністративні будівлі, радо будуть приймати від вас ці матеріали. Олександра Семенюк, Данило Біга, новини міста. Хмельницькі школярі презентували проєкт «Соколине око» у Німеччині. Це екологічний маршрут національним природним парком «Подільські товтри» та інтерактивний довідник. Працювали над ним учні ліцею номер 9 ще з минулого року. Реалізували ідею завдяки участі у німецько-українському проєкті «Молодь дебатує». Більше про ініціативу та враження від поїздки – далі у сюжеті. Мандрувати подільськими товтрами та вміти цінувати і берегти красу та неповторність природи. Таку ідею вирішили популяризувати учні ліцею номер 9, взявшись за реалізацію проєкту «Екологічна стежка Соколине око», а надихнули на ініціативу учасники шкільного туристичного гуртка. Є стереотипи, що в Україні немає де подорожувати. І коли я вже більш детально заглибилася в цей наш проєкт, я зрозуміла, що Хмельниччина, взагалі Україна дуже чудова, що є багато місця для таких відпочинків, для туризму. І це для мене стало дуже крутим, і я все ж таки з нашою командою вирішила це популяризувати, тому що про це має знати кожен, на нашу думку. Учні разом із педагогами дослідили неповторність рослинного та тваринного світу природного парку «Подільські товтри», що вважається одним із 7 чудес України. Найцікавіші локації нанесли на мапу та сформували екологічний маршрут. Наш маршрут у формі соколиного ока. Це вийшло абсолютно випадково. Ми просто знайшли якісь місця, обвели їх на карті і зрозуміли, що це нам дуже на щось схоже. Схоже на око. А потім ми додумали, щоб не було вже так банально, соколине око. Там дуже гарна місцевість. Там є і скали, там є водойми, там є ліси, там є поля. Крім того, школярі розробили інтерактивний довідник із QR-кодами про червонокнижні рослини, ґрунти, тварин, що зустрічаються на маршруті. Основна мета також була, що з природою треба бути ми на «ти», а можливо навіть і трішечки нижче опускаємо її, а все ж таки її треба поважати, тому що інакше вона відповідає нам тими екоцидами, які на сьогоднішній день існують. Хотіли своїм проєктом донести, що екологічна свідомість – це не тільки сортування сміття, це і збереження навколишнього середовища, це і пропаганда нашого красивого національного парку «Подільські товтри». Ліцей номер 9 уже кілька років є учасником німецько-українського проєкту «Молодь дебатує». У 2022-2023 році дебатна спільнота досліджувала проблеми відбудови міст, екології та сталого розвитку. У проєкті «Пізнаємо, зберігаємо, будуємо майбутнє разом». Тож ідею екологічної стежки хмельничани презентували у його рамках спершу в Україні, а згодом у Німеччині. Ми були у Німеччині, невеличке містечко Зоненберг, дуже гарні краєвиди, адже воно знаходиться в горах. Була дуже гарна сніжна погода, також ми побували у місті Гослар. Ми чули тільки позитивні відгуки, мені здається, що ми досить вдало його представили, і ми пишаємось цим. Проєкт «Соколине око» має перспективу, додають у ліцеї. По завершенню війни планують організовувати екологічні акції та туристичні мандрівки цим маршрутом, вказівники із корисною інформацією розробити для мандрівників. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.